У черговому випуску проєкту «Тільки в Одесі» ми розповімо, як з 2014 року змінювались міські заклади охорони здоров'я в межах впровадження медичної реформи. У період з 2014 по 2016 рік зусиллями міської адміністрації в Одесі створено одне з найкращих в Україні відділень реанімації новонароджених на базі дитячої міської лікарні імені Резніка. Після капітального ремонту приміщень міської лікарні номер 5 на її базі почав функціонувати Центр медичного обслуговування ветеранів війни та учасників АТО. Капітальний ремонт проведено у дитячій поліклініці номер 7 та у відділенні відновлювального лікування та реабілітації інвалідів міської лікарні номер 8. З 2014 року за кошти міського бюджету проводиться комплексна реконструкція міської інфекційної лікарні. Наново збудовано та укомплектовано найсучаснішим устаткуванням корпус з боксами для пацієнтів з крапельними та особливо небезпечними інфекціями. Також господарсько-побутовий корпус та газову котельню. Додатково обладнано проїзні шляхи для автівок швидкої допомоги, доведено до ладу територію лікарні та вирішено задачу з очисними спорудами. Ще в 2014-2013 роках це було розрушаюче здання всіх корпусів інфекційної лікарні. І мені, як медику, як врачу, було страшно за одеситів, які попадали в сложившуюся ситуацію в інфекційну лікарню. Но мы видим сегодня, как поэтапно городская власть во главе с мэром города Геннадием Трухановым поэтапно ремонтирует, капитально ремонтирует каждое отделение, каждые блоки инфекционной больницы. Минулого року у лікарні розпочато черговий етап реконструкції – капітальний ремонт відділення номер 4, в якому після ремонту буде розташовуватись приймальне відділення, перенесене з циркульного корпусу. Після цього заходи по комплексній реконструкції інфекційної лікарні буде продовжено. Ми розуміємо прекрасну опасність. Да? Ми живемо в портовому місті, і опасність виникнення різних інфекційних захворювань говорить про те, що нам потрібно було рухатися вперед. Многі обіцяли, але мало хто мог взяти на себе відповідальність і дійсно почати цей великий кропотливий путь. Одеса – єдине місто України, в якому за роки незалежності за кошти міського бюджету побудовано з нуля лікувально-профілактичний заклад. Мова йде про новітню дитячу поліклініку, що почала функціонувати в Суворовському районі Одеси з вересня 2015-го. А що відбувається з дитячими поліклініками в Україні? Мені дуже приємно, що єдиною новиною про будівництво дитячого такого медичного учреждення, поліклініки, на 550 посещень в зміну, сьогодні це відбуття не міського масштабу, а в масштабах України. Я дуже рад, що Одеса демонструє всій Україні своє розвиття. У 2017-му комплексні ремонтні заходи відбулися у дитячій міській поліклініці номер 6 по вулиці Академіка Філатова. Додатково був обладнаний дитячий майданчик з урахуванням потреб дітей з інвалідністю. З вересня 2018 року почало свою роботу нове гінекологічне відділення міської клінічної лікарні номер 11, пристосоване до відвідування пацієнтками з обмеженими фізичними можливостями. Ремонтні заходи виконано у міському пологовому будинку номер 4 з жіночою консультацією. Змонтовані енергозберігаючі фасади у міських пологових будинках номер 1 та номер 7. Одесса – один из немногих городов в Украине, где сохранены и расширены, и увеличенное финансирование на социальные программы. И одним из таких направлений, социальных направлений, это обеспечение питания в лечебных учреждениях города. И благодаря существованию таких программ, благодаря доставки готовых блюд, у нас восстановлено питание сегодня во всех лечебно-профилактических учреждениях, а также в родильных домах. Это значительно улучшает качество пребывания пациентов в круглосуточных медицинских лечебных учреждениях. Одеса увійшла до списку небагатьох міст України, в яких впровадження первинної ланки надання медичної допомоги поволі розпочалося ще у 2014 році. Завдяки цьому, на відміну від решти українських міст, проект не викликав панічних настроїв в одеситів. Було організовано капітальний ремонт існуючих амбулаторій сімейної медицини, введено до експлуатації більш ніж 20 нових, зокрема у віддалених районах міста – селищах Ленінське, Шевченко, Більшовик. Особлива увага приділялася підбору устаткування для амбулаторій.
И сегодня мэр города Одессы, депутатский корпус уделяет активное внимание как раз окраинам города, как пациенты этой клиники. Дай бог, чтобы, конечно, меньше и меньше было обращений, но если таковы будут, то нужно улучшать качество здравоохранения в городе Одессе, делать здравоохранение более доступной, качественной. Поэтому это основная задача городской власти. З кінця минулого року розпочато проект по організації роботи міського центру невідкладної медичної допомоги. Згідно проекту міської влади, для реалізації чергового етапу медичної реформи запропоновано диференціацію швидкої медичної допомоги на екстрену та невідкладну. На базі центру передбачається створення міської диспетчерської служби, цілодобової консультаційної служби, а також транспортного підрозділу, що працюватиме для містян у режимі 24/7 і забезпечить доправляння сімейних лікарів на невідкладні виклики. Ми повинні приблизити услугу, ми повинні приблизити медицину к людям. Екстрена допомога сьогодні знаходиться в обласному підчиненні, визови определені. Вызовы, на которые они выезжают, определяются с документами, постановлениями, распоряжениями. Блок неотложной медицинской помощи ложится на органы местного самоуправления. И мы не будем ждать, пока кто-то придумает что. Посоветовавшись, вы увидите, что к этому придут другие города. Ще один прогресивний пілотний проект Одеси – безкоштовне надання ліків ургентним пацієнтам впродовж перших 3 днів лікування. Впроваджують цей задум наступні заклади охорони здоров'я. Клінічні лікарні номер 10 та 11, інфекційна лікарня, дитяча лікарня імені Бориса Яковича Резніка та дитяча лікарня номер 3. Лише за минулий рік в межах реалізації проєкту безкоштовними медикаментами було забезпечено більш ніж 30 тисяч пацієнтів. По оцінкам експертів, Одеська міська цільова програма здоров'я визнана найкращою муніципальною програмою у сфері охорони здоров'я в Україні. На 2019 рік заплановані наступні заходи. Оновлення будівлі Центру першочергової санітарно-медичної допомоги номер 28. Капітальний ремонт приймального відділення 11-ї лікарні. Завершення капітального ремонту 4-го відділення інфекційної лікарні. Реконструкція медичного закладу по вулиці Бугаєвській з подальшим розміщенням філіалу міської поліклініки номер 7 та Центру першочергової санітарно-медичної допомоги. Реставрація головного корпусу єврейської лікарні. Реконструкція корпусу П міської лікарні номер 10. Капітальний ремонт центру першочергової санітарно-медичної допомоги номер 10. І задача наша, то, чим ми займаємося останні 4 роки, як мінімум, створення в рамках реформи, опять же, таки ніхто не працював в рамках реформи, то створення центру первичної медико-санітарної допомоги, що приближає медицинську услугу к населенню. Мы их построили, строим, вы являетесь очевидцами открытия систематического открытия таких центров, создания неотложной помощи. Сегодня наведение порядка в наших медицинских учреждениях. Но надо быть, жить в Одессе, для того, чтобы понимать эти проблемы, надо жить, сталкиваться с ними, и тогда они будут решаться.